вот я хочу, чтобы вы, как ветераны войны, именно люди, которые участвовали в боевых действиях, видели перед собой врага, насколько важно вы оцениваете медиа-войну и войну с русской пропагандой? Ну, говорить можна друг перебивати, як угодно, у нас свободна дискусія. По-перше, розумієш, в моєму розумінні, ми часто чуємо гібридна війна. Гібридна війна, точно ніхто ніколи не каже, з чого вона, з яких складових вона складається. Да? І для мене особливо вона починається саме з медійної атаки, інформаційної. Іменно починається. Да. Тобто є дві складові: інформаційна війна і вже безпосередньо війна, ту, яку ми бачимо на фронті, з танками, піхотою, там, різними підрозділами. Так от, в першу чергу, Росія, вона виграє в інформаційному просторі, а потім вже заїжджають танки. Так? І коли ми не звертаємо увагу на інформаційний простір, чи досить мало звертаємо увагу на ньому, там бере верх Росія і Путін, і російська пропаганда. І як тільки вона бачить, що вона перемагає чи перемогла вже на цьому фронті, починають їхати танки, починають приїжджати козачки, починає робитись те, що відбувалося в Криму в 2014 році, і досі зараз він окупований. І повернути людей, їхню свідомість можна тільки через медіа. Не танками, не пострілами. Ми можемо відвоювати територію, звільнити її від окупації. А як звільнити свідомість людей? Це проблема. І простіше звільняти територію ту, яка за тебе, населення якої за тебе. А для того, щоб люди розуміли, хто ворог, а хто друг, хто брат, а хто не друг, треба їм про це казати. Вони кожного дня, чути, зранку до вечора. Абсолютно вірно. Мають бачити і чути альтернативну точку зору. Якщо її немає, то значить і та думка, яка лунає, а ми зараз говоримо про російську пропаганду, вона єдина і альтернативи немає. Значить, вона вірна. Але ж це неправда, ми знаємо.